Держава, коли чує, що до них прийшли пасічники, а, пасічники, так вони ж багатющі по саму зав'язку. У них же грошей немеряно. І навіть відкидають повністю. Двічі, дві спроби, коментуючи це питання, двічі ми вживали спроб з тих 4 мільярдів, виділених в бюджеті, отримати на спілку. І вони сказали, добре, все працює, все, да. Кажу, на матковидну справу видайте, нам на те, що на перспективу. І два рази залишали нас при бубновому інтересі. Мене немає записок, шановні делегати з'їзду. Вам блокноти видані для того, що ви писали записку до виступу. Зараз я буду попадати в незручне становище, підніме руку делегат, якого я не знаю, і буду кричати, от ви, будь ласка, потрудіться попрацювати трошки, напишіть записку на виступ. Я бачу тільки знайому руку Рибка Миколи Івановича. Ось він хоче виступити. Прошу, Микола Іванович. Але всі наступні тільки з запису. Прошу вас. Уточнення можна? Ні, не можна. Виступи не можна. Не можна. Не можна. Не збурюйте ситуацію. Я перепрошую. Це уточнення виступу, це щодо фінансового стану. І як його наповнить, у нас він більш широкий виступ. Оце я хочу. Шановне панство, хто взаємодіє зі мною в проєкті «Захід», що торкається міжнародного співробітництва, ви бачили, що там пасічники живуть в іншій системі. У всіх країнах Євросоюзу маємо дотаційне сільське господарство в тому контексті і дотаційне бджільництво. Розумний Євросоюз виходить з того, що кожний вулик приносить дохід держави 1070 євро. І тому держава солідаризована з пасічниками, зацікавлена в підтримці. А тепер відносно системи, я скажу. В них Міністерство рільництва і розвитку села. Тому, коли їдеш Польщею, села розвиваються і заповнені людьми. У нас Міністерство агропромислового розвитку та продовольства. Села нема, є прибуток і виробництво продукції, і експорт продукції, щоб більше дістати валюти. Вісник агрофорум номер 1 я розписав ще раз повністю законодавство європейське, що торкається дотацій для бджільництва. Ніщо не заважає адаптувати це законодавство для України. Частину грошей повинно йти з Міністерства сільського господарства, воно дістало прибутки. Якщо вона має від експорту 17 мільярдів доларів в рік тільки від експорту, то за рахунок запилення ягідництва, городництва, садівництва і зернових культур, воно має мінімум 20% доходу. По даних польського міністерства, 1,5 мільярда доларів за рахунок запилення отримує польська держава. Тому я сказав би, коли ми говоримо, що в нас проблема в спілці, вона буде проблема, там через дотації підтримуються громадські організації спілчанські. У нас нуль. Ми так нормально говоримо, нуль. І друге, якщо йдуть дотації, пасічник не отримує дотації, якщо він не є членом громадської організації. Це буде добрий такий інструмент залучення всіх в громадську організацію. Нас мало, бо кожний сам по собі. І третє, панове з міністерства, ви подивіться, як вилюдніли наші села. 3 мільйони людей працює в Польщі. Німеччина зараз відкриває границю для робочих рук українських. В середньому 12 євро за годину платить Німеччина, то уявіть собі, якщо ми не будемо сприяти робочим місцям і пасічникам тут, ми виїдемо так само на пасіки Європи. Невже Україна повинна бути зацікавлена в міграції нас, аніж тому, щоб допомогти? І останнє. Гектар землі в Європі коштує в Польщі 10 тисяч доларів, в Литві 10 тисяч євро. І ми повинні розуміти, що холдинги, які на нашій землі, вони за нас не думають. Вони думають за прибутки і за майбутню землю, яку можуть прибрати до рук. Ми би хотіли, щоб ця земля, яка скроплена потом і кров'ю попередніх поколінь, враховувалася великими землевласниками, ті, що беруть оренду, і вони дбали за нас. І третє, що торкається захисту охорони рослин. Вісник агрофорум номер
20 написана стаття по законодавству європейському по охороні засобів охорони рослин. І третя загроза. У нас починають сіяти генетично модифіковані сорти насіння, які не дають ні нектару, ні пилку для бджіл. Якщо ви, міністерство, зацікавлені в експорту меду, робіть контроль, що висівають холдинги. Вони борються за доходи, але ми в цій політиці холдингів відсутні. Дякую. Що торкається співпраці з Заходом, ми багато робимо. І в нас очі завислі до тих ситуацій, в які там працює бджільництво і тут. Там держава допомагає, тому що пасічники не є попрошайки. Вони привносять прибуток держави. І хотілося б, щоб держава це пам'ятала. І останнє. Ми дуже багато зробили в контексті примирення Польщі і України на рівні пасічничих організацій. Ми стали друзями. В 2017 році було 8 делегацій зарубіжних у Львові і аж до Закарпаття. Минулого році 5. І коли наші делегації на рівні, отак як ми з Хоруховими, пан президент вже говорив, ми стараємося представити Україну гідно, шляхетно, і ми хотіли би її чути за плечима Україну. Але ми не маємо консульського супроводження наших акцій в Польщі. Напевно, консульства повинні супроводжувати. Це інтереси держави. Ми зі свого боку своєї кишені докладаємо, а служби, які отримують за то обов'язок, статутний обов'язок і гроші, ігнорують. Правда, я маю досвід 8 років представлення України на рівні зарубіжних організацій. І останнє, цікавий проєкт розроблений, 2 хвилини. Все, 2 хвилини. Прикордонні зустрічі пасічників у Польщі. Переважно пасічники колишніх поневолених країн. Естонія, Латвія, Литва, Білорусія, Польща, Україна, Словаччина. Дуже цікавий проєкт. Пропаганда пасічництва, пропаганда культури, обмін. І я думаю, що багато з вас вже були, але і буде. Просив би міністерство обернутися лицем до пасічників. Ми є громадяни великої держави, ми повинні майбутнє будувати, а не виходити з ситуації так, як ми говоримо. Ми самі перебиваємося і хочемо прибутку. Мусить бути змінена система. Система не вимагає великих витрат. Дякую. Дякую, я не забув сказати, 24 серпня нинішнього року, коли ви святкували День Незалежності, я і Андрій Бажан були на запрошення польської фірми «Лисонь» на зібранні, оскільки ми не поїхали, вони знали, і ми точно знали, що ми не їздили на Піславію з політичних мотивів, яка була в Москві. Ми обговорили проблеми в українському пасічництві. Наші словацькі колеги, болгарські, які були присутні, сказали таке, що пане президенте, передайте своїм, що ці потрави, що у вас відбувається, дуже сильно б'ють по зовнішньому ринку. Тому що всі посольства дивляться телевізор, і газети читають, і економічні служби працюють, і все інформують свої країни. І той мед, який повинен бути якісний з України, чим ми завойовували ринок, сьогодні девальвується, оскільки він вже має загрозу, хоч його перевіряють по різних параметрах, але все одно дивляться, купити краще в'єтнамський, індійський чи український. Розумієте, це комплексна проблема. Ми на передньому передку боротьби з цим злом. Тому треба від держави почути те, що вони будуть робити. Відоменка згадую завжди. Проблема в тому, що жіністом займається ти, кому вони зовсім не потрібні. А нам ця справа потрібна. Я запрошую до слова Сергія Терентьєва, делегата від Київської міської організації. Міської, прошу. Я помилився, тут Гриньов і Терентьєв. Шановні колеги, я вітаю вас від імені спілки пасічників Київщини, від усіх пасічників. Ми заслухали звіт нашого президента. Хочеться подякувати Володимиру Миколаївичу за ту роботу, яку він проробив. Дійсно, робота була зроблена. Ми її можемо оцінити по-різному, але робота була. І на сьогоднішній день будуть у нас вибори, і це ляже на голову майбутнього президента, ляжуть тяжкі обов'язки і тяжка праця. І я думаю, що її надалі буде звершувати дуже важко. От. Стосовно, хочу сказати, що звісно,
до доповіді Володимира Миколаєвича, я хотів би сказати, що у нас є статут, яким ми користуємося. От є у нас такий пункт, член спілки зобов'язаний, далі 3.8.7, інформувати органи спілки про факти, які можуть зашкодити діяльності спілки, а також факти про порушення вимог цього статуту. Я хочу заявити, що мого заступника по Київській обласної спілці, на жаль, він ще не встиг виготовити квитка, не пустили сюди в зал, хоча ми на раді говорили, якщо будуть вільні місця, його запустять. Я прошу сказати, чи то наголосити, що порушений статут, пункт статуту нашого 4.6.1, можете прочитати, що говориться. Стосовно наших... Парадоксально є факт, що цей факт я взнаю з трибуни. Наче не можна це було вирішити в робочому порядку, звернутися до мене, але ж треба зганити. Розумієте, сказати, що Стритович... Я не казав, що це Стритович. Ні. Ну, порушили. Я не дотримав статуту, я не пустив всі. Хто залишився там? Всі гості. Є організаційний комітет, який порушив. Я не про ваше порушення. Вибачте, Володимир Миколаєвич, несу ясність. Якщо не донесли вам, ваші віце-президенти, я пів часа тому, бо там вів бесіду і просив не піднімати скандал, пустити людину, грозився блокувати трибуну і так далі, але я не став цього робити. Розумієте? Сьогодні заступник Київської обласної спілки пасічників, бо там сидить, бо є, якого старішої організації Білої Церкви 2 роки ми їх агітували, навертали у спілку. Сьогодні вони вступили. То дайте, донесіть до президента. Дякую, дякую, я почув, дякую, дякую, Андрію. Дякую, продовжуйте, будь ласка. Я хочу сказати, що в нашу організацію, на жаль, внесена політика. На сьогоднішній день у нас поділені на свій чужий, на схід-захід, на мову українська-російська, тому що коли говориться про вибори до керівних органів, ставиться вимога, щоб розмовляв українською мовою. Це, на жаль, те, що воно є в нас сьогодні. На жаль, сьогодні деякі тут делегати не вітаються із... А що таке говорив? А може хай виговорить? Так, шановна президія, ви не змущаєтесь, хай громада відповідає. Я маю право на виступ, чи не маю? Яка тема ваша? Ну так ви в мене забрали час. Є. Я як суддя на полі, ось у вас 3 хвилини минуло, я хвилину вам додам. Хорошо. У нас є багато питань, на які, на жаль, спілка не відреагувала. Це потрави, коли йшли масові потрави бджіл, спілка не відреагувала, не відбулося зібрання ради спілки, ми не відреагували на те, що відбувається в нас. На жаль, рада збирається дуже рідко і вона не встигає реагувати на ті виклики, які сьогодні у нас є. Інше питання, яке хвилює пасічників, це те, що в нас робиться з збутом меду. Те, що експортери у нас граються цінами від 27 до 52 гривень, це негативно впливає на стан бджільництва. Київська обласна спілка пропонувала, щоб була зустріч з експортерами. На жаль, нам це вдалося уже самим, не на рівні спілки пасічників України, а відбулася така зустріч у нас на рівні спілки пасічників Київщини. І ще одне питання, яке турбує, це ветеринарне обслуговування. Сьогодні Держспоживслужба займається поборами пасічників. Пасічники платять за неіснуючі послуги. Пасічники платять просто за бумажку, не за надані послуги. Це теж воно... Це теж ми повинні на це реагувати. В нас вже була зустріч з головою Держспоживслужби. Ми хочемо доносити ці питання. Недавно ми з Петром Антоновичем були у Міністерстві аграрної політики на рівні департаменту і обговорювали теж це питання. І ще у нас є одне болюче питання – це збереження місцевих бджіл. На жаль, в цьому питанні ми теж не приділяємо належної уваги. Те, що у нас, на жаль, люди, які сьогодні сидять тут в залі,
стосовно ветеринарних препаратів, я хочу сказати, і стосовно збереження місцевих бджіл, воно біля інституту, якщо подивитися, я проходив, коли була остання виставка, один тільки мог надати сертифікат якості свого препарату. Інші всі препарати навіть чек не дають. Я їх питаю, а як ви цього продаєте, ви гарантуєте дію цього препарату? У мене бджоли не пропадуть, мовчать, голови вниз і мовчать. Оце те, що мене хвилює. Я хотів би, щоб ми були більш активні. Стосовно фінансування, я теж хочу сказати, коли ми були в Держдепартаменті, зараз розглядається, щоб громадські організації фінансувалися з держбюджету. Дякую за увагу. Так, до слова запрошується Гриньов Сергій. Тепер я помилився. Він першим був записано. Терентьєв Гриньов, бачите, ви співзвучні, я трошки попутав. Прошу, Київська міська організація. Вітаю делегатів з'їзду, президію спілки гостів. Від імені спілки пасічників міста Києва хочу зупинитись, хочу сказати, що я є юристом, практикуючим адвокатом і пасічником одночасно. Я пасічник вихідного дня. У розвиток тієї теми, що тільки що обговорювали, а саме щодо захисту бджіл і пасічників, хотів би сказати наступне. Ну, наявні проблеми, вони, на жаль, це не виникли вони в одночасі. Вони накопичились з роками і зрозуміло, що вони лежать в більшості випадків все-таки в законодавчій площині. Чому? Той захист, який задекларований в законі, суттєво відрізняється від реального. Тобто частина законодавства вже наскільки застаріла і потребує модернізації. І ми зараз робимо цю роботу плідно, підготовили законопроект, також зараз галузеві накази вивчаємо і також будемо приймати якісь розробці. Те, що я буду говорити, воно підтвердить, мабуть, кожен, навіть більшість числа присутніх в цій залі, і я свідомий в цьому. Я б хотів зупинитися на проблематиці саме на законодавчій площині, тих проблем, з яких пасічник залишились наодинці. Тобто є норми закону, є і пасічник, він же ж не юрист. Він, як показало це літо, він не може зібрати навіть докази самостійно, ті, що можна використати в суді. І дивна позиція і урядовців, тому що те, що сталося цього літа, ніяким чином не було реакції. Це була якби споглядальна позиція на все це, як на мене. Адекватної і своєчасної реакції не було. Комплексної роботи немає. Проблеми пасічників залишились проблемами пасічників. От і все. Можна констатувати. Як практикуючий адвокат, юрист з досвідом понад 20 років, я пробив свій власний аналіз. Хто з присутніх робив цей аналіз судових рішень? Підніміть руки, будь ласка, для того, щоб розуміти. Тобто одиниці. Одиниці. Значить, і я вам хочу сказати, що ці висновки, висновки, що я можу сказати, вони не втішні, абсолютно. Лише в поодиноких випадках суд задовольняє позовні заяви бджолярів про відшкодування шкоди за подію внаслідок потрави бджіл. В цьому році, щоб ви знали, є таке одне рішення. І то. Це події, це по Вінницькій області, це події, які стосуються 2000 року. Ви вдумайтесь, 18 років людина чекала і їй відшкодували не матеріальну шкоду, розумієте, а моральну. І тільки завдяки тому, що була кримінальна справа. Тобто, де він був, визнавався потерпілим, де вона розслідувалась, потім вона закрилася. І на тому все. На сьогоднішній день немає кримінальної відповідальності за потрави бджіл. Все, крапка. Треба далі рухати і бистріше вносити зміни і відповідно реагувати. Ще на що хотів би звернути увагу. По тих позовах, які зараз розглядаються, да? Тобто їх є їх значна частина, але знову ж таки, із тими, що я спілкувався, я вам говорю, що 99% їм відмовлять. Чому?
а тому, що відбулися певні зміни. В грудні 2017 року внесли зміни в процесуальні кодекси, де передбачили, що докази подаються лише разом з позовом і до початку судового розгляду. Тобто, або ми збираємо докази і готові, і впевнені в тому, що ми виграємо, або ми не йдемо просто в суд, тому що немає сенсу. Значить, я далі зупинюся. Відсутність кримінального провадження з фіксацією і встановлення самого порушення, через яке сталося, через яке сталося загибель. Я вважаю, що це буде дуже прогресивне і адекватне рішення, іменно прийняття кримінальної відповідальності за потраву в жінку. І головне, відсутність належних і допустимих доказів. Пасічник не юрист і не в змозі сам зібрати необхідні документи, а відверто кажучи, в нас юристів, адвокатів в цій галузі одиниці. Тобто потрібно ще й робити роботу, яка пов'язана з навчанням самих навіть адвокатів і юристів, яким чином збирати ці докази. Ця робота не робилася до цього. Крім цього, також, як показує судова практика, докази повинні свідчити про що. Тобто, от береш кожне судове рішення і читаєш, чого не вистачає. Чого ж не вистачає? Регламент. Реєстрація, буквально ще пару минут. Пару минут, будь ласка. Тому що... Дозволити? Дуже суттєво. Значить, саме перше, це реєстрація пасіки, кількість бджіл, стан пасіки, факт масового отруєння, причина їх смерті, відбір зразків, висновки дослідження експертиз, неправомірність дій винних осіб теж треба доказувати, належність винних осіб, земельних ділянок, техніки і так далі. А головне, щоб причинно-наслідковий зв'язок був між порушенням і наслідками у вигляді заподіяної шкоди. І також туди входить і моральна шкода, і матеріальна, і упущена вигода теж. Це вже повинно враховувати. У кожному конкретному випадку це по-різному все відбувається. У відповідь на виступ пана Терентьєва, і також що звучало, що ж робити далі. Під час засідань спілки пасічників міста Києва висловлено було ініціативу щодо нагальності створення на постійній основі центру юридичної підтримки пасічників. З даною ініціативою я виходжу на з'їзд і прошу відповідно до пункту 373-377 поставити це питання на обговорення, щоб даний координаційний центр був створений як підрозділ спілки, також щоб він міг бути очолений кимсь з віце-президентів спілки, і також який би опікувався практично захистом прав пасічників. На перспективу центр буде безпосередньо захищати і представляти інтереси пасічників навіть в судах, але це згодом. Тобто все буде залежати від тих можливостей фінансових і так далі. Я також пропоную, щоб цей центр став акумулятором пропозицій щодо шляхів вирішення проблемних питань в бджільництві, міг би зосереджуватись над законотворчою діяльністю, взаємодії з науковцями, з громадськими іншими організаціями. Водночас для створення нормальної діяльності цього центру потрібні кошти, і це може надати лише пасічник. Держава цього робити не буде. Поки що ми не бачимо такого бажання, зрозуміло. За попередніми розрахунками, якщо ж таку службу центр такий створити на постійній основі, потрібно, щоб річні внески не менше 300 гривень. Що таке 300 гривень? Як казав Володимир Миколаївич, це трьохлітрова банка або відро бензину і так далі. Тобто, якщо ви хочете, щоб ви отримали завжди правову допомогу, причому безкоштовно, якщо ви раз сплатили в рік цей внесок, ви можете звертатися в подальшому, навіть планується, із інших питань, не тільки пов'язаних з пасічникуванням і потравами. Да. Тобто можна з інших питань звертатися. Ви все одно ж звертаєтесь до юристів, і чому ж це не робити своїми. Я особисто готовий прийняти участь в юридичному обслуговуванні пасічників. Я це роблю вже, може підтвердити голова спілки Києва, оскільки постійно
тримає на контролі проблемне питання. І, на мою думку, підставою для надання юридичної допомоги цим центром стане іменно квитанція про сплату таких коштів. Лише, ну, щоб справедливо було. Якщо людина заплатила, значить вона може отримати будь-який час, будь-яку допомогу правову, мається в виду правового характеру. І наостанок не може одна людина це все забезпечити, тому що територія України велика. Пане Сергію, два регламенти вже, будь ласка, закругляйтеся. Прошу доручити президії Ради спілки затвердити положення про такий центр в першому кварталі 2019 року і почати плідну працю. Дякую. Денис Константинович, голова Харківської обласної спілки пасічників, віце-президент. З вашого дозволу, члени мандатної комісії, будь ласка. Ще раз, будь ласка, Мельник, Пушкін, Новожани, Шотін. Працюйте, я вас звертався. Там півгодини роботи. Прошу, Денис Константинович, регламент. Вітаю вас. Ну, ви всі бачите, що спілка є, вона працює десь краще, десь гірше, але вона є і вона працює. Багато чого ви чули про проблеми. Хочеться розказати про те, що вдалося досягти. В Харківській області вдалося досягти домовленості між державною адміністрацією, Держпродспоживслужбою, асоціаціями фермерів та приватних землевласників і спілкою пасічників Харківській області. Це скоригована робота, вона проводиться постійно, вона проводиться посезонно, і це дає свої ознаки. Значить, всі потрави, які пройшли в Харківській області, це люди, які постраждали від потрав, це все не є спілчаними. Бо там, де працює спілка, там майже не було потрав. Це якісь одиничні випадки і дуже незначна шкода. Там, де люди потрапили під отрутохімікати, витравили майже всіх бджіл, коли ми звернулися до сільської ради, потім оформлював документи на відшкодування, виявилося, що у цих людей навіть немає паспортів. Тому відшкодувати неможливо, якщо пасіка не зареєстрована, якщо пасіка нема в неї господаря, якщо вона не люди, які посічникують, не мають контакту з аграріями, ну неможливо це уникнути, розумієте? Тому ми намагаємося якнайкраще налагодити взаємодію між аграріями та пасічниками. Декілька справ передано до суду, але вони навряд чи будуть відшкодовані, бо дуже важко було скласти і пройти оцей весь шлях відтворення алгоритму, що треба робити, які документи збирати для того, аби отримати відшкодування. На сьогоднішній день наші земляки нам повезло, у нас є і науково-дослідні інститути, у нас є і нормальна ветеринарна лабораторія, яка допомагає. Але не можуть вони робити дослідження на пестициди, ми змушені відправляти ці зразки на Київ. Ось. Але все інше вони нам допомагають і консультативно, і технічно. Фонд держпідтримки, який існує для фермерів. На сьогоднішній день вони нам запропонували співпрацю, пасічники як фермери можуть отримати державну підтримку у розмірі до півмільйона безкоштовного кредиту на 5 років, безпроцентно. І на сьогоднішній день пропонували беззворотню фінансову допомогу від 30 до 60 тисяч. Але пасічники відмовилися від неї, бо кажуть, з державою ми не бажаємо мати ніяких зв'язків. Але така робота ведеться, і вона проходить, і вона є. Стосовно препаратів і отрутохімікатів, значить, там, де працює спілка, там люди закуповують ці препарати і користуються якісними перевіреними препаратами. Хочу сказати ще одну річ. Значить, на сьогоднішній день вже завершена робота по страхуванню пасік. Тобто з наступного сезону, з березня місяця, можна буде укладати пасічникам угоди страхування бджіл. Такого не було, це 3 роки майже пішло на цю роботу. І на сьогоднішній день одна із провідних європейських фінансових інституцій готова з нами працювати. Це
буде допомога нам в вирішенні наших проблем. Я вважаю, що юридична підтримка повинна бути організована при кожній спілці обласної, а ще краще районній і місцевій, аби був фаховий юрист, який буде допомагати людям відстоювати свої інтереси. Ці страхова компанія, я вважаю, вони теж будуть битися за відшкодування втрат, які можуть понести пасічники. Але пасіка – це дуже, дуже якісна, гарна робота, вона допомагає отримувати нашій державі додаткові прибутки завдяки запиленню, вона допомагає створити робочі місця на селі і зайняти людей, які там живуть, і дати їм змогу вижити. Бо є певні регіони, де немає взагалі іншого змоги заробити собі на життя, окрім пасіки і натурального господарства. У мене все. Дякую. До слова, Дмитру. Питання до виступаючих не задаю. Ви на зійці, на семінарах задаю. У нас дуже мало було семінарів, щоб достатньо питання. У вас було достатньо. Хлопці, в нас життя пасічнече, воно ж ділиться не тільки на якісь негаражди, правда? А є й багато цікавого і хорошого. І я впевнений в тому, що всі люди, які зібралися в цьому залі, в душі добрі люди, позитивні люди, бо інші люди не можуть займатися бджільництвом. То Божа комашка, і ми повинні так само толерантно відноситися один до одного, як бджілка до бджілки, правда? Тому я закликаю до толерантності, до того, що наша організація називається «Братство бджолярів». Не путайте з Васильківською, раді Бога, ми створилися набагато раніше. Так само є братство Рій, і це братчина, це братчики, так що, ну, ви мене зрозуміли. Я не буду зараз розповідати про ті досягнення, про ті якісь негаразди, які в нас відбулися, хоча коротенько можу тільки сказати про те, що потрава бджіл зачепила і нашу Волинську область, яка не настільки велика з точки зору по добуванню меду, ми далеко десь там в нижній частині українського того рейтингу виробників меду. У нас Поліський край, землі не такі, і медодаїв у нас небагато, але пасічники так само дбають про свої бджіл, як і в інших областях, і потрава стосувалася і нас. Але не треба дивитися на Київ і чекати, що з Києва прийде кавалерія і вам зробить все на вашому подвір'ї, і поремонтує, і всі справи зробить. Займайтеся на своїх місцях. Так, є питання, які треба вирішувати на рівні держави і треба делегувати ці Києву. Але на місцях ми повинні займатися роботою так, щоб пасічники знали, що ми є господарями на своїй землі. І для цього ми вперше в Україні зібрали докупи Держпродспоживслужбу, Департамент агропромислового розвитку, фермерів, пасічників і громадські організації, які займаються екологією. І ми зробили перший меморандум про співпрацю. І завдяки цьому меморандуму, який у нас вже підтримується на протязі 3 років, в минулому році, вірніше в цьому році, в травні місяці, коли у нас стосувалася теж потрава бджіл, було отруєно в Торійському районі біля 400 бджолосімей у нас потерпіло, це біля 20 пасік, то моментально по одному дзвінку, тому що ми один другого знаємо і один другого поважаємо, зроблена була комісія на рівні голови держадміністрації. Головою комісії був голова департаменту агропромислового розвитку. Підключилися і поліція, підключилась прокуратура, і на протязі одного дня були зібрані бакова суміш, зразки з поля було зібрано, з пасік і відправлено в Чабани і відправлено в Одесу в лабораторію. Це було в п'ятницю. В суботу воно їм прийшло, вони сказали, ми до понеділка зразків робити не будемо. Втрутився голова держадміністрації і дослідження були зроблені у вихідні дні. І ми отримали результат. І
скажу, що ми довели це діло до логічного завершення. До судової справи діло не дійшло, тому що ця фірма, агрофірма, пішла на мирову угоду, і пасічникам було виплачено біля 20 тисяч гривень приблизно компенсації за потраву бджіл. Кожному? Кожному, звичайно, кожному, так. Але дуже зухвало себе поводили представники цієї агрофірми, їхні юристи і так далі. Тому що вони розуміли, що пасічник, дід, там хто там. Але коли піднялася громада, коли піднялася адміністрація, коли їм заступник голови держадміністрації сказав: хлопці, можливо, ви суд і вдасться вам виграти, тому що є багато нюансів, юристи знають, як можна виграти суд. Але ви не будете мати часу ні сіяти, ні орати, ні збирати врожай. Ви будете тільки відкривати і закривати двері за комісіями. Ми вам то влаштуємо на цій землі. Розумієте, отак от жорстко поступили, і вони сказали: продайте машину Ріпаку і віддайте людям гроші. І так було зроблено. Тобто є методи боротьби на місцях, які можна то використовувати. 22 тисячі гривень було виділено державних коштів на випробування лабораторії. 22 тисячі гривень. Держстандарт, верніше, Держпродспоживслужба виділила такі кошти. Як ви думаєте, якби не було організації, якби не було роботи повсякденної, можна було б це зробити? Я впевнений, що ні. Ні оперативно не було б це зроблено, і зовсім по-іншому. Тому працюйте на місцях і буде вам щастя. Я розумію, що є багато проблем. Цьому питанню, що повинно вирішуватися на рівні держави, що повинна бути внесена не адміністративна, а кримінальна відповідальність. Тому що це є вбивство. І колись наші предки за живодерів, які розвалювали пасіки, прив'язували їх до дерева, випускали їм, вибачте за грубість, але то є правда, випускали їм киші і обтягували кругом дерева. Такі дослідження в нас є, можете поцікавитися. Таким жахом закінчуєте виступ? Ні, це не закінчується. Ще виступ не закінчується, але... Регламент. Я думаю, що мені публіка дозволить закінчити виступ на позитивній ноті. Так. Стосовно внесків. Розумієте, є багатші області, є бідніші області, але розумієте, слово «багатий» і «бідний» – це не тільки матеріальні кошти, а й в великій мірі і душевні, і духовні. У нас пасічники отримують по 10, по 15 бджолосімей і відкачують по 15, по 20 кілограмів меду з вулика в кращі роки. Буває і по 5, і по 7, а буває, що годують бджіл, не буває. Ну такий в нас клімат, така в нас земля. Але ми згуртували своїх пасічників, тому що в нас це є громадська організація. Розумієте, ми займаємося громадською роботою. В основному. Ми збираємо діток, ми вчимо їх. Ми провели фестиваль для діток. От були представники, у нас дітки були з Чернівецької області. Так, от я бачу люди, які привозили так, і от Іван сюди. Так. Були в нас з Рівненської області дітки, з Волинської області дітки. Ми підсилали своїх дітей на конкурс в Київ. Перше місце там зайняли 2 роки назад, в цьому році теж призові місця зайняли. Якщо в нас не буде роботи з дітьми, то грош нам ціна. Казав вже Володимир Миколаївич сьогодні. В зал подивишся, як не лисий, то сивий, правда? Немає в нас молоді. Ну я так кажу, бо то така правда. Так. Тепер по членських внесках. Ми не можемо зробити зрівнялівку. Я за це виступаю, тому що я не можу заставити того дядька, в якого 5 вуликів, платити 300 гривень в рік. Він не має таких коштів. Давайте ми зробимо так. На місцях ви собі приймаєте рішення, раді Бога, де хоч по 500 гривень платіть. Ніхто ж не забороняє. Я про друге кажу, давайте відсоток збільшимо потрапляння в центральну касу нашу. Тому що 20% це замало. Я навожу паралелі з гільдією медоварів, у нас 50% залишається на місцях, а 50% членських внесків ми відправляємо туди, в Київ, тому що там багато роботи є. Тому я таку вношу пропозицію підняти, порадимося, який процент, але мені здається, відсоток повинен бути більший, ніж 20%. А на місцях ми винайдемо кошти для якихось наших програм. Є для цього таке поняття, як шапка. Треба зробити хоругу. Шапку підняли, скинулися, зробили. Треба лектора запросити, шапку зняли, скинули. Треба музей зробити, шапку зняли, скинули. А членські внески – це святе. І на центральний офіс нам повинно збільшити процент віддачі. Така в мене пропозиція. Процент ми порадимося пізніше, можливо.
важливо. Так? Я, як віце-президент по західних областях, не маю права не згадати і про ті позитивні речі, які в нас відбуваються на Заході. Вже сьогодні згадувалося і про Тернопільську область, і про Рівненську область, і Чернівецька область у нас. Всі райони, здається, так, Чернівецької області вже огорнуті спілкою пасічників, здається, так? Проблеми в нас по Львівській області, але ми з ними працюємо. Є хлопці, які хочуть працювати. Не буду на цьому зупинятися. Я впевнений, що за наступну каденцію ми зробимо, і Львівська організація буде одна з найкращих на Заході, тому що вони мають великий потенціал в цьому. В Рівненській області вже говорилося про те, що багато було зроблено. Я не буду повторюватися. Так само хочу подякувати Андрію Тимощуку, який веде цю роботу. Але я ще хотів би сказати і про сьогодні згадувалося про досягнення. Ну не тільки будні, а й свята повинні бути у нас. І отут я тримаю в руках зараз оцей диплом. Так. От. Це диплом рекордів України. Ми цю свічу з Антоном Максимовичем Шотіком зробили в 2007 році, тобто вже 11 років. Не якось руки не доходили, як то кажуть, внести то в книгу рекордів України. Але в нас є в Маневичах 11 тисяч населення, районний центр, піски кругом, пасічники бідні. Але вони зібрали за рік 100 тисяч гривень і зробили найбільшу в Україні бджолу. І поставили її в центрі Маневич. В центрі, це навіть не місто, це селище міського типу. Найбільша в Україні бджола там. І от ми, коли говорили, їхали разом, значить, поговорили з тим представником Книги рекордів України, каже, давайте ще щось. Так, каже, та свічка в нас є, найбільша в Україні, цільнолита. І от ми включили, зробили знову ж таки свято. Я оцей диплом хочу передати Василю Олексійовичу Соломці в його музей, тому що там вже сотні і тисячі людей пройшло через цей музей. Музей медоваріння, але я думаю, це буде відношення, має відношення і до медоваріння. Тому що це крім цього, я хочу передати копію свого диплома за зайняте третє місце на міжнародному конкурсі питних медів, який проходив в рамках Апімондії в Стамбулі. Ну і, звичайно, зразок того напою, який отримав цю нагороду. Дякую. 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 Так, ну і ще на позитивній ноті я ще хотів би від імені, оскільки Василь Олексійович Соломка передав мені клейноди такої поважної в нас організації, яка називається «Бджолярський круг», від імені Бджолярського кругу привітати з 25-річним ювілеєм агропромислову фірму «Меліса-93» за видатний вклад у розвиток бджільництва в Україні. І вручити їм. Сергій, виходь, будь ласка. Антон, там коробочка, подивися в сумці. Червона коробочка. В сумці, в чорному портфелі. Так. Так, дякую. Так, і хочу вручити братам Лемішевим, так, оцю. Медаль від Бджолярського кругу за небайдужість. Василь Олексійович, виходьте сюди. Виходьте. Це історії потрібно. Батько, виходьте. Дякую вам. Дякую. Хлопці, ці в нас, бачите, за останні оцих 3 роки, я не кажу, що нічого не робилося до того. І Леонід Іванович Верець зберіг організацію, коли трапилося так, що помер Бондарчук. Так? І Віталій Іванович скільки приклав і зусиль, і моральних, і фізичних, і матеріальних купу. Ну, і всі ви.
склалися. Давайте збережемо те, що в нас є. Давайте його примножимо, збільшимо. І, можливо, через слідуючих 3 роки в нас буде зовсім інший настрій і зовсім інше відношення держави до бджолярів, до пасічників і, зокрема, до спілки пасічників. Я дякую всім за увагу і запрошую всіх до праці на місцях. Робіть порядок в себе вдома. Дякую. Слово для привітання надається представнику Всеукраїнської асоціації апітерапевтів Воднєв Анатолію Володимировичу. За ним буде виступати Нагорнюк. Моє привітання буде коротким. На російській мові. Уважаемые коллеги пчеловоды, уважаемый президиум, позвольте мне от имени апитерапевтов и апитерапевтов-консультантов общественной организации Всеукраинская ассоциация апитерапевтов поблагодарить вас за приглашение на съезд. Поздравляю вас с работой высшего органа нашей организации. Так как я, кроме того, что являюсь вице-президентом Всеукраинской ассоциации апитерапевтов, также и член Всеукраинского общественного союза «Союз пчеловодов Украины». Мой членский билет 00214 BL01301. Членом являюсь с декабря 2016 года. Желаю нам по этому случаю успешной работы. Предлагаю, чтобы наша работа была конструктивной. Желаю, чтобы на съезде была борьба идей, программ, развития пчеловодства, а не личностей. Чтобы после принципиальной критики на съезде мы вышли с него более сплоченные, более мудрые, вооруженные коллективным разумом. На благо развития пчеловодства Украины. Коллеги, разрешите вам вручить для будущего руководства Союза пчеловодов Украины подарок от имени нашего президента, полного кавалера ордена за заслуги Тихонова Александра Ивановича. Вот он прислал нашему, так сказать, руководству будущему свои труды, свои монографии. Прежде всего, хотел бы остановиться на такой книге, как «Мед натуральный в медицине и фармации». Это на самом деле достижение украинской науки, фармакологически, что изобретен порошковый мед, который применяется в лечебной практике. Кроме того, такая монография, как «Пыльца цветочная, обножка пчелиная в фармации и медицине». Кроме того, теория и практика производства лекарственных препаратов из прополиса и другие книги. То есть, на самом деле, на постсоветском пространстве это единственная научная школа, которая продукты пчеловодства применяет на высоком научном уровне в лечении больных. Пусть эти книги напоминают вам о нашем сотрудничестве. Впервые общественная организация Всеукраинская ассоциация апитерапевтов ввела понятие апитерапевт-консультант. Это вы, наши дорогие пчеловоды. Это дает вам возможность вырабатывать продукты апитерапии, увеличивать доходность ваших пасек, а самое главное, улучшать здоровье украинцев. Пополняя ряды общественной организации Всеукраинская ассоциация терапевтов, предлагаю вам наш сайт apispilka.io.ua или просто забивайте в любой поисковик, значит, Всеукраинская ассоциация апитерапевтов. Желаю вам добра, спасибо за то, что дали слово. Спасибо, что приехали. Наш полум'яний привіт. Дякую. До слова запрошується Нагорнюк Віталій Іванович, віце-президент спілки пасічників. Приготуватись Переста.
Шановні друзі, я постараюся також коротко. По-перше, мені дуже-дуже приємно, що у нас в цьому залі присутні всі однодумці. Можна, якщо не однодумці, то максимум друзі. Мені сьогодні дуже приємно, що права частина нас, наші запрошені гості. Багато ми чули з вами критики, що у нас там і експортери не відвідують, і виробники продукції наші не відвідують. Сьогодні у нас вже повний, як говориться, букет запрошених не тільки людей для преси, а й людей для спілкування як в кулуарах, так і на перерогах, і так далі, тому подібне. Якщо ви послухали уважно Володимира Антоновича Дмитрука, я буду вже далі в такому тематиці продовжувати, щоб ми стільки переробили, і це в докладі було відчути. Скажу знову, якісь організували тут партійний пленум чи з'їзд, все хорошо, не треба нікого критикувати, ні Стритович, там, ні Рука, що це священні корови і так далі, тому подібне, хлоп-хлоп і по домам. Ні. Я повторяю, ні. І я цієї думки також не притримуюся. Але я хотів би просто чому вступити, зняти цей накал. Тому що коли одне слово йде критика, коли йде критиканство, коли йде брехня, це дуже великі різниці. Я маю на що там, мови і так далі, і тому подобне. Звичайно, Схід і Захід не єдиний. Тому що якщо папа взяти, як я з папом можу бути єдиний? Пап з нашим шановним Василем Антоновичем хоче захватити всю Україну і крізь Карпатку зробити, да? А ми ж то проти центральні. Тому що ми ж хочемо, щоб і степове десь трошки місце було. Тому тут не єдиний. Є план породного районування. Тому давайте будемо виконуватися. Але я все-таки хотів ще раз повторити. Не для примирення, а для пониження градусу вам напомнити. Що було 3 роки назад? Вечора на хуторі близ Баришівки був тільки Бажин, Нагарнюк і ваш покірний слуга. Василь. Дід Василь. Вибачайте, даже ж фамільярно не можна. Чому? Коли приведений був з'їзд, незареєстрована організація і пішло і поїхало. На рахунку 0, рахунку немає. СПУ 0, статут не зареєстрований. І далі, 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 далі. А опонентів куча. От мені теж дорікало, а чого, Віталій Іванович, там ви запросили деяких там, то саме, з якими ви... Я з Валерієм Петровичем Домбровським, дійсно, я в губи не цілуюся. Ну, це людина, яка в джерелі знаходиться, дай Бог, кожному скільки. І знає, дай Бог, кожному скільки. І такі люди, вибачайте, в нас це цінність, наша національна цінність. І тому вони повинні бути на з'їзді. І тому я говорю, проблематика, яку ми тут з вами піднімемо, давайте піднімати проблематику. Давайте. От міністр юстиції, ой, вибачаюся, охорони здоров'я побіг, я не... Довкілля. Яка різниця, все нічого не роблять. Я до чого веду, щоб не зірвати тут оплески. Ми сіли на АПК і на Держспоживслужбу, і там навчився. А я вважаю, це дуже неправильно. До 45% питань і проблематики наші, це охорона довкілля. Оті препарати і так далі, подобно Володимир Іванович питає, а чого вони йдуть? І він каже, а я откуда знаю, чого вони йдуть? Тому що є, хто відповідає за це. Ми написали листа Міністерству юстиції, дайте нам цього дядька, котрий директор департаменту, котрий підготував 17 документів до позовної заяви про потраву бджіл. Всі мовчать. Міністр до сих пір. От на яких питаннях я хотів би, щоб ми зупинилися з вами. Оце повинна вирішувати спілка. Тетяна, можна проводити те саме? Тому що є завдання, я вам говорив, що КПСС, воно працювало там на рівні первичних партійних організацій. У нас, дякую, у нас показали сильні організації, та ж сама Київська, та ж сама Дніпропетровська. Це рівень області. Ну все не скрізь. І мати в областях по 5-6 районів закритих, я повторюю, це дуже-дуже мало. От колеги, яких я тут знаю, десятки років багатьох знаю, які підходять, Віталій Іванович, так інформація з вас ноль, зеро, відсюди, від спілки. Що ви тут робите, де ви копаєтесь, куди ви ходите? І я тут погоджуюсь. Тому якщо це семінар якийсь, то я розумію, на рівні юристів, то, що пан Гриню запропонував, я тільки за. Тільки за. Не може пасічник покинути все на світі в селі і складати позовну заяву і бігати по судам. Так що саме, як ми з Держспоживслужбою
не то, що домовилися, а кілька делегацій доказало, що не всіх наших областях можуть зробити тест, є тести для приділення, чи вже все-таки ця пчола отравлена. Та давайте саме зараз опит досвідчених пасічників піднімемо і спитаємо, а ви хоч знаєте, як проби ці взяти? Та половина не знає навіть, як проби взяти. Так от для цього і методичні посібники, і так далі, тому подібне. Що я хотів би сказати? Дуже багато за цей час зроблено на міжнародній основі. Андрію Вікторовичу бажано, теж треба віце-президенту віддати дійсне. Ми з ним двох особисто. Я не буду називати, які країни ми об'їхали. Ми зустрічалися з нашою спільнотою, з нашою повторею. І тому у вас зараз, як пасічників, дуже завжди стоїть одне питання. Коли Нагарнік виступає, всіх питання те, яка ж ціна буде. Все, у нас є пан Паньковський, тепер він все нам розкаже, яка у нас буде ціна, він експортер і так далі, і тому подібне. Ну я повторюю, добавлена вартість, яку заробляє на заході від нас, це вони, а не ми. Ми гоним туди бочку, ми гоним туди сирець, який далі фасується, зрівняється і так далі, і тому подібне. Я подивився трофічний ролик, це Сергій Олексійович Терентів колись проводив на моїй базі київських обласних пасічників і спитав, а що там Нагарнюк розказував? Читаю в Ютубі, що ж Нагарнюк там розказував? Читаю сам про себе. Він нас знов лякав В'єтнамом, Індією і Аргентиною. От цьому році долякалися. 1,3. Індія посилає на Сполучені Штати Америки по ціні меду, куди нам діватися, тепер я вже не знаю. І інші. Є проблематика? Звичайно, є. Це безвихідна ситуація? Я б не сказав. Я б не сказав би безвихідно. Багато керівників прийшли і сказали, ви не хочете, щоб ми зустрілися з експортерами. Ні, це неправда. В Старому Салтові Василь Олексійович свідок. 4 віце-президента від експортерів прибуло. Дуже повинні 4 чоловіка чи 5, я не пам'ятаю. Те саме. І ми поговорили. Кому показалось мало, ще після цього зустріч була. Чому туди спілка не пішла? Я знаю, чому не пішла. Тому що ця ціна хоч медленної неувірно, вона йде вниз. І вона піде вниз. На руках біля 30-40 тисяч тонн меду зараз. Хлопці, давайте не будемо читати більше його чи менше. Дуже багато. Я про те говорю. І тому, скільки треба споживати меду, скільки споживають наші банки, скільки споживає Верховна Рада і всі останні, це наше завдання, спілки. Дати хоча б збільшити обсяг розниці. А це може зробити той мілкий виробник. Управління. Я дуже прошу, те саме, що я перебираю регламент. Віце-президенти, які були закріплені по напрямкам, я маю північ, схід, захід, це південь, не всі виконували свої обов'язки. Добросовісно. Ми признаємо це. Признаємо. І отут критика з цієї трибуни, яка йде, нас практично повністю був оголений південь. Ось Валентин Іванович Ференчук за це відповідав. У нас були проблеми в центрі, Леонід Іванович верить, тому що то зміна роботи, то туди, то сюди, в результаті центр випав. В багатьох областях, куди ми поїхали, я повторяю, пасічників пустили не просто на самотьок. Вибирайте собі голову, яку ви рахуєте потрібно. Вибрали голову, знову прийшло 60-90 днів. Питаю, ти чого не зареєструвався? Я поїхав в адміністрацію, з головою адміністрації Віталій Іванович, мав питання, хоч завтра приходять. Дам команду і в департамент юстиції, все, я бистренько зареєструю. Ти чого з ним? Віталій Іванович, ви знаєте, що як це воно реєструватися? Да ті бумажки обнеси. Тому я ще повторяю раз. Давайте трошки дивитися і на себе, хлопці. Я до голів обласних організацій, тому що всі під'їзди в нас обпісяв Порошенка, а кнопки повипалював Гройсман. Да. Не захищає, повторяю, владу. Політику не влажу, як тут сказали, що тут прислонили політику. Зама, для того, щоб, повторяю, зняти накал і показати, хто винен. Зама Київської обласної організації не пустив я, особисто з Андреєм Вікторовичем Бажаном. Чому? Відповідаю. 7 років на Україні мак не родив. Голоду не було. 4 роки існувала спілка без Білоцерківської. Тоже працювала, не зігнулася. А люди, які після цих Містренка не пускали вон тих спілчан білоцерківських, які сидять з квитками, не пускали їх сюди вступати.
то люди самі приїхали, вступили. Я дуже цих героїв добре пам'ятаю. Ще нікого не вспіли прийняти, куди хто дав кому право. Простому пасічнику, не члену спілки, нічого, дзвонити на Волинь. А давайте знімемо Стритовича. Давайте, більш не проти. Щас піднімемо руки, знімемо. А давайте позвонимо ще в Терноти. А давайте позвонимо ще в Івано-Франківськ. А регламент для всіх один чи для вибраних? Я попросив з'їзду, якщо я закінчу, все, вибачаюся. Слухай, ти не захищайся, я тобі говорю, я чесно сказав. Уважте, делегата. Ну так уважно. Закругляйтесь. Для вибраних? Давайте продовжимо. Я прошу 2 хвилини. Да, 2 хвилини все, я закінчаю. От до тому ми дійшлися в системі управління. І питаю, якщо ти вийшов на Ютуб, питають, Віталій, а ти бачив те? Та не бачив я. Чого? Пчіл завозив. А ти бачив те? Не бачив. То що сніг третій день іде, сніг чистив. Хто сидить в тому Ютубі, я не знаю. Хоча там перегляди дуже великі. Ну я все-таки почав з вас міжнародної спільноти. Міжнародна спільнота, ви не думаєте, що так просто все. Он сидять виробники, Володимир Іванович, брати Лємішеві. Я так зрозумів, що не приїхала Чарунка і не приїхав этот самий. Гуслій Юрій Михайлович. Ви думаєте, що наші поїхали в Лисуй просто так? А після них Лисуй ще позвонив Віталій Іванович. Ні, ще дуже тим бути в нас. Якщо зараз прийде сюди Лисонь, нашим виробникам буде кришка. Повністю. І я з ними говорив. І вони це знають. Чому? Спочатку опустять ціну, ви знаєте, як це робиться? Опустять ціну, заманять і так далі, ті ляжуть, потім піднімуть і викачують все те саме. Я згоден, що ми з вами повинні купити устаткування Лисоня, там, Парадісхані, Парадайза і так далі, тому подобає. Лінії там, і то гуслі зробив лінію. Підніміть руку, хто купив гуслі лінію? Маленько, розпечатую. Саша, ні, так і ці. А, за Гуслій зараз зробив вже лінії з медогонкою. Не той сепаратор, який вав, той працює, слава Богу, у нас нормально. Чому? Це не 80 тисяч євро. Так, уже 9. Подивилися ще насоса, він туди поставив, може буде 10. Ну це 44 рамки. Туди входить. Прекрасна викачка і так далі, і тому подібне. Тобто ми, які там? Оплоти, молоти, Т-64. Можемо робити ракети, можемо робити, а лінії не могли зробити. Тому Гуслій приїхав, Віталій, поможи. Я спонсірував групу інженерів. Молоді пацани все зробили. Мою лінію розібрали, там я в Ютубі теж читаю, на Гарнюка чиста лінія. Наче він на ній нічого не качає. Просто так, для семінарів держить. А це гуслійовські хлопці розібрали її, потім перед тим збирати, їх заставив вимити. Так. Тому вона блистить. Ми вже маємо свою лінію. Ну я ще піднімаю, а стамески, димарі і так далі вести з Польщі, вибачайте. І при тому вони їх статі... Я знову закликаю вас до пам'яті. Я закінчу. Тому давайте все-таки трошки. Зараз будемо вибирати віце-президентів, будемо вибирати президента. Ми з вами будемо голосувати. Я закликаю до персональної відповідальності. Дякую вам всім за увагу. Дякую вам.